Доброго дня! Я Орловський Олексій, автор проєкту «Ти бос грошей». Продовжуємо з вами розмову про фундаментальні основи фінансового менеджменту. І зараз у нас тема звітність. Існує 4 форми фінансової звітності. Це баланс, звіт про доходи та витрати, звіт про рух грошових коштів і звіт про рух капіталу. Кожна із цих форм може мати посилання на інші додаткові таблиці, які називаються примітки до фінансової звітності. Примітки розкривають та деталізують ті чи інші статті основних форм фінансової звітності. Складання фінансової звітності – це є сфера компетенції головного бухгалтера. Звітність будь-якої компанії можна порівняти, наприклад, із довідкою про результати аналізів пацієнта. Також, як, наприклад, лікар може цю довідку або результати аналізу прочитати, зрозуміти, поставити діагноз і призначити лікування пацієнту, так само і фінансовий аналітик може проаналізувати і на основі фінансової звітності зробити висновки про стан компанії, зробити власні висновки щодо її поточного стану, висловити будь-які припущення щодо розвитку компанії в майбутньому. Якщо, наприклад, власник бізнесу вважає, що його бізнес абсолютно здоровий, то йому, напевно, не треба мати звітність і тим більше не треба вміти її читати та аналізувати. Незалежно, чи то фінансова звітність, чи то управлінська звітність. Основним фінансовим звітом компанії є баланс. Він ще називається як звіт про фінансовий стан. Цей звіт формується завжди на 2 дати, щоб користувач мог бачити, які відбулися зміни за якийсь період, наприклад, за рік. 3 інші фінансові звіти – звіт про доходи та витрати, звіт про рух грошових коштів, звіт про рух капіталу. З однієї сторони це є допоміжні звіти по відношенню до балансу, а з іншої сторони вони доповнюють баланс, тому що всі оці форми, вони якби показують або розкривають інформацію про рух, тобто про обороти за певний період часу. Тобто баланс показує, що було і що стало на 2 дати, а інші форми показують, що відбулося за той чи інший період. Отже, баланс розкриває фінансовий стан компанії на звітну дату. Баланс має як статті, самостійні статті, і розрахунковий рахунок, і показник прибуток, і також в балансі є розділ капітал. Самі ось ці 3 елемента балансу і розкриваються у наших 3 інших формах фінансової звітності. Розрахунковий рахунок розкривається у формі про рух грошових коштів, прибуток розкривається у формі звіт про доходи та витрати, а капітал розкривається у формі звіт про власний капітал. Усі інші статті балансу або інших звітних форм можуть деталізуватися у вигляді приміток до фінансової звітності, а примітки складаються з таблиць та певної описової частини. Повний фінансовий звіт будь-якої компанії, він представляє собою певний такий каскад або ієрархію звітів або таблиць, плюс описова частина. Звіт про капітал дає відповідь на запитання, що отримують акціонери. Звіт про рух грошових коштів відповідає на питання, де гроші. А також наочно показує, що прибуток і гроші – це різні, хоч і пов'язані економічні категорії. Звіт про доходи та витрати, він розкриває усі складові такого елементу капіталу, як прибуток. Тобто деталізує доходи, деталізує витрати. В балансі прибуток позначається одним рядком. Цей звіт про доходи та витрати, він більш цікавий не стільки акціонеру, скільки саме бізнесмену-керівнику. Аналіз всіх елементів цієї форми дає основу для прийняття різних управлінських рішень,
щодо управління операційною діяльністю підприємства. Тепер ми можемо перейти до іншої частини, яка називається управлінська звітність. Управлінська звітність – це певний набір взаємопов'язаних таблиць, які розроблені всередині компанії для забезпечення зручного керування власним бізнесом. Тобто управлінська звітність дає можливість здійснювати аналіз, контроль, мотивацію і планування. Ці таблиці можуть містити абсолютно всю інформацію про компанію, яка є у фінансовій звітності. Таким чином, управлінська звітність з одного боку дублює фінансову звітність, а з іншого управлінська звітність має і певну конфіденційну інформацію, яка містить комерційну таємницю компанії і, відповідно, не розкривається у фінансовій звітності. Ця інформація не призначена для зовнішніх користувачів. І саме це є головною відмінністю управлінської звітності від фінансової. Управлінська звітність – це сфера компетенції фінансового директора. І лише за його відсутності головний бухгалтер змушений брати на себе певні компетенції щодо формування управлінської звітності. Призначення будь-якої звітності – це, перш за все, подання у зручному для читання та інтерпретації вигляді даних як бухгалтерського обліку, так і управлінського обліку. Щоб зрозуміти сутність управлінської звітності і управлінського обліку, я пропоную такий приклад, побутовий приклад. Є, наприклад, будинок, 17 поверхів. На кожному поверсі є 5 квартир, а у кожній квартирі по 2 стояки холодної води. Відповідно, у будинку є 10 вертикальних стояків із подачею холодної води. Вся ця система труб сходиться в одну велику трубу. На цій великій трубі стоїть загальний лічильник обліку споживання холодної води. Так званий це загальнобудинковий лічильник. Різниця між показниками цього лічильника на будь-які 2 дати – це є що? Це є обсяг споживання води за певний місяць. І ось, наприклад, в будинку було споживання колись 1000 кубічних метрів, а стало 1200. Тобто воно зросло на 20%. Будинок, відповідно, заплатить водопостачальній організації на 20% більше. Отже, і усі мешканці, які проживають в будинку, також заплатять на 20% більше. Чому? Тому що у них немає можливості ідентифікувати причини зміни обсягу споживання. Тобто хтось з них спожив більше або менше. Маючи такий неприємний інцидент, постало, наприклад, питання про встановлення індивідуальних лічильників на кожну квартиру. Почали рахувати, і виходить ось такі, наприклад, варіанти. Перший варіант. Якщо купити лічильники на кожен кран, тобто це 17 поверхів, помножити на 5 квартир, на 2 лічильники для кожної квартири, це виходить 170 лічильників. Це є дуже дорого. Другий варіант. Частина мешканців пропонує, давайте встановимо один лічильник на один поверх, тобто всього 17 лічильників. Третій варіант. Мешканці кажуть, ні, давайте встановлювати один лічильник на один стояк холодної води. Тобто це буде взагалі тільки 10 лічильників. І ось мешканці спілкуються, а потім знайшлась одна розумна людина і звернула увагу на таке, що варіант номер 2 не може бути реалізован суто технічно. Тобто неможливо поставити один лічильник на один поверх, тому що вода подається не по одній трубі, а відразу по 10 трубах на кожен поверх. Варіант третій можливий, але це призведе до конфлікту між сусідами, які отримують воду з одного стояка, тому що будь-які зміни по одному стояку також будуть розподілятися усім споживачам цього стояка, тобто на 17 квартир. І це звузить загальнобудинкову проблему до рівня одного стояка, але не вирішить її. Варіант перший підходить, хоча це і дорого, але, на жаль, підходить тільки перший варіант. На побутовому рівні, на ось цьому побутовому прикладі, він є очевидний для нас усіх,
і інтуїтивно зрозумілий, і ми усі розуміємо, як вирішити проблему контролю за споживанням води в одному будинку за існуючих умов споживання та обліку. Тепер цей побутовий приклад можна перенести і на бізнес. Компанія – це є будинок. Прибуток компанії – це є показник 1200 або 1000 метрів кубічних води в будинку. Загальнобудинковий лічильник – це дані про прибуток згідно з фінансовою звітністю, тобто прибуток компанії за певний період. Водопостачальна організація – це, наприклад, якийсь зовнішній користувач фінансової звітності, якому достатньо бачити загальнобудинковий результат споживання води, тобто бачити прибуток. Більше ніякі деталі йому бачити не потрібно. А ось квартирні лічильники – це і є управлінський облік, елементи управлінського обліку. Це саме те, що потрібно тільки мешканцям, які хочуть сплачувати тільки за себе, а не за сусіда. А при цьому є ще вибір першого варіанту, або другого, або третього. Ось ці розмірковування, який варіант вибрати, це є методологія, тобто це є правила з системним рішенням для усієї компанії повністю. І це правила забезпечують в подальшому отримання необхідної і коректної інформації для усіх підрозділів компанії. Тобто це і є процес побудови управлінського обліку. А одна розумна людина, яка звернула увагу мешканців на ті чи інші проблеми, це є фінансовий директор компанії. Отже, щоб отримати спочатку, щоб поставити управлінський облік і отримати відповідну управлінську звітність, фінансовий директор зобов'язаний спочатку затвердити методологію, яка матиме і технічне рішення, і забезпечувати необхідну інформацію всі підрозділи підприємства. Іначе помилка на цьому етапі призведе до марного витрачання часу і коштів компанії. Звертаю вашу увагу, що є певні бухгалтерські програми, які мають вбудований пакет управлінської звітності. Але насправді потім ці програми все ж таки необхідно доробляти. Немає універсального рішення. Тому, щоб затвердити методологію, треба спочатку повністю знати і розуміти весь бізнес компанії. Тому на етапі впровадження управлінського обліку всі керівники, у тому числі і директор компанії, вони перебувають у підпорядкуванні у фінансового директора щодо даного проєкту. Фінансовий директор в даному проєкті є якби генератором ідей, художник або архітектор. Він є координатор, а локомотивом мають бути усі підрозділи компанії. Алгоритм вивчення бізнесу компанії і формування методології управлінського обліку описано і на слайді, який ви бачите, і в матеріалах, які додаються до цього відео. Побудова такого каркасу для управлінського обліку – це функція фінансового директора. Це глобальна функція в рамках управління операційною діяльністю. Технічна реалізація проєкту – це вже участь IT-підрозділу разом із головним бухгалтером та співробітниками фінансового блоку, які виконують функцію методології з управлінського обліку і побудову управлінської звітності. Управлінський облік і управлінську звітність не можна формалізувати і стандартизувати як бухгалтерський облік та фінансову звітність. Його цінність саме в індивідуальності. Хороший, я маю на увазі з якісними даними, автоматизований управлінський облік – це є конкурентна перевага над іншими компаніями, тому що система прийняття рішень працює швидше, точніше, мотивація персоналу є об'єктивніша, а контроль якісніший, ніж в інших. Умовний приклад щодо виділення видів бізнесу, наприклад, і побудови певної управлінської звітності пропонується у матеріалах, що додаються до цього відео. Також в цих матеріалах в матеріалах проєкту ми продовжуємо розкривати тему кар'єрного плану для студентів.
Тут теж дякую за увагу. Дивіться наступний розділ, великий розділ, який називається вже «Організація фінансового менеджменту».